18 дітей від учора перебувають у лікарні Конотопа на Сумщині. У всіх попередній діагноз – кишкова інфекція. Госпіталізували малечу з ДЦ Ківтеремуки «Золотий ключик». Я розказала в рятувальній службі, загалом стало зле 30 дітлахам віком від 3 до 6 років. 12 із них медики після першої допомоги відпустили додому на амбулаторне лікування. У садочках зараз працює санепідемстанція. Як себе почувають діти, новинам першого розповів виконувач обов'язків головного лікаря міської лікарні Валерій Сутулін. Подробиць не розказав, повідомив лише таке. Стан дітей, скажімо так, середньої важкості задовільний, ускладнень нема. По телефону я нічого вам не скажу.